Мої вітання усім глядачам. В ефірі парламентського проєкт «Політика.UA». Гість нашої студії у наступні 20 хвилин – директор Інституту соціально-економічної трансформації Ілля Несходовський. Пане Ілля, доброго дня. Доброго дня. Ну, власне, політична ситуація в країні, вона є настільки динамічною, що хвилює не лише усіх нас, політиком, експертне середовище, суспільство, а й наших західних партнерів, в тому числі, пане Ілля, і інвесторів. От статті з такими заголовками з'являлися цього тижня. Проблеми з МВФ і призначення Зеленського хитнули євробонди України. Гривня на міжбанку опустилася ще нижче. Чи є приводи для занепокоєння? Скажіть, будь ласка. Найближчим часом у нас є достатньо макроекономічної стабільності, достатньо валютних резервів, сплановані відповідно наші доходи і видатки. Щодо інвесторів, звичайно, ті політичні ризики, які виникли, це пов'язане не лише тільки з обранням президента України, а й також відставкою Кабінету міністрів і розпуском Верховної Ради. Звичайно, це непокоїть інвесторів, і ті, які працюють на довгу, які мають довгострокові, відповідно, свої якісь проекти в Україні або розглядали можливість інвестування в Україну, то вони, звичайно, оцінюючи ці політичні ризики, призупиняють, відповідно, їх розглядати або враховують уже ці політичні ризики для того, щоб зрозуміти, яка прибутковість і які дії необхідно вжити. Це, скоріше, тому не згортання, так? Це певна пауза, певне призупинення. Це пауза, тому що не зрозуміло для них, як буде далі розвиватися подія. Зокрема, наприклад, якщо ми будемо говорити про призначення, які були здійснені президентом Зеленським, вони також викликали у деяких наших інвесторів занепокоєння з приводу того, що перед виборами, відповідно, була позиція, що будуть якісь конкурси або обрання, відповідно, людей незаангажованих, більше професійних, то виявилося, що при призначенні це не зовсім так. І це викликає занепокоєння, тому що не зрозуміло, як далі буде діяти політика, як будуть прийматися рішення, тому зараз очікують чітке розуміння того, які рішення будуть прийматися. Те, що зараз все здійснюється перезапуск, це зрозуміло. Але питання в тому, як далі буде формуватися державна політика. Інавгурація президента і, зокрема, його рішення про відставку парламенту, а також провокування відставки уряду співпало з приїздом місії Міжнародного валютного фонду України. І от знову ж таки у засобах масової інформації ми бачили досить суперечливі повідомлення, що навіть представникам МВФ доводилося їх спростовувати. Наскільки, пане Ілля, все стабільно у нашій взаємодії з нашими кредиторами? Якщо ми будемо розглядати наші економічні показники, то у нас в цілому все добре. Ми виконали основні наші зобов'язання, ми здійснили розподіл Державної фіскальної служби на Державну податкову і Державну митну службу. Так, там призупинений конкурс по Державній митній службі, проте на Державну податкову службу конкурс відбувся і керівник призначений. Ми виконуємо наші зобов'язання по нашій макроекономічній стабільності. У нас є зростання нашого промислового виробництва, у нас низька інфляція. Те зростання інфляції, яке у нас відбулося, воно більше пов'язане з виборами, внаслідок того, що є певні сезонні фактори, а також пов'язане з тим, що у нас достатньо велика сума грошей була видана населенню України, який, в принципі, зараз і трошки на споживчому ринку спровокував це зростання, яке ми спостерігаємо. Проте, в цілому, якщо ми будемо розглядати макроекономіку, то у нас ситуація є достатньо приваблива і позитивна для наших міжнародних партнерів. Проте в політичному плані у нас серйозні проблеми. Тобто бачиться повне перезавантаження всіх фактично гілок влади в Україні. І, звичайно, при таких серйозних політичних ризиках і нерозуміння, до речі, того, яку ж політику буде впроваджувати новий президент, і це викликає відповідне занепокоєння, тому незадоволення цієї ситуації з боку Міжнародного валютного фонду, з одного боку, викликають якраз такі новини, тому що окремі представники Міжнародного валютного фонду дійсно могли висловитися з приводу того, що вони призупиняють місію з одного боку, а з іншого боку, все ж таки розуміють, що співпраця є необхідною, проте все ж таки має бути розуміння політики, яка буде здійснювати. Це найбільший виклик, який у нас зараз є. І вони очікують, до речі, один із найгірших моментів – це питання відставки уряду. Той заклик, який зробив
президент Зеленський при інавгурації, він був достатньо непродуманим. І це призвело якраз і до відставки прем'єр-міністра, який оголосив про неї, і відповідно відставки всього уряду, і тоді вже всі ключові особи, більшість ключових особ, з якими ведуться перемовини, вони переходять в стадію виконуючого обов'язків. Це серйозний політичний ризик. Скажіть, отакий статус, він применшує наші шанси отримати черговий транш восени, і чи дійсно з цим можуть бути проблеми? На даний момент з цим серйозно дійсно проблеми, тому що чи буду виконувати, продовжувати, у нас ще є зобов'язання, які ми маємо виконати протягом року. У нас є певні зобов'язання, які ми відкатили, зокрема, це закон України, закон про незаконне збагачення, статтю, яку відмінили. Також є питання інших спліт, які необхідно було прийняти, і інші, відповідно, ті зобов'язання, які взяла на себе Україна, вони залишаються відкритими. І тут якраз питання, чи готово, і хто буде їх виконувати, як їх буде виконувати. Тому, звичайно, тут їхній статус ризик того, що ми не отримаємо транш, є достатньо високим. Скажіть, от ті законодавчі маркери, які ви перерахували, чи є шанси, чи є можливості, що Верховна Рада, яка також вже пішла на дострокові вибори, вона може, зокрема, зосередитися на от виконанні цих маркерів? Чи це наразі дуже важко уявити? Це сумнівно, тому що, знову ж таки, непродумана заява про те, що співпрацювати фактично з цією Верховною Радою Зеленський не буде. Це означає те, що може не підписувати або накладати вето на будь-який законопроект, який буде прийнятий цією Верховною Радою. І це означає, що плюс, мало того, що Верховна Рада, скоріше, буде працювати над виборами, відповідно, їм буде до законотворчої діяльності з одного боку, а з іншого боку великий ризик, що і президент не буде підписувати дані законопроекти. Після обрання в вересні місяці, коли вже буде 9 вересня, якщо не помиляюсь, вже приступить до своїх обов'язків, вони одразу вступають в бюджетний процес. І цей бюджетний процес – це також серйозні ризики, тому що ті депутати, велике очікування, що може прийти дуже багато нових людей, які недостатньо розбираються бюджетних процесів, формування державної політики, того, що відбувається, бажанням, дуже велике бажання змінити все. Там, це може привести до того, що бюджетний процес також сильно затягнеться, і це акцент буде саме на ньому, і рішення також не буде прийматися у повній мірі. Тому ризики дуже серйозні того, що ці законопроекти не будуть приймати. Пане Ілля, скажіть, а стосовно позиції команди нового президента, що нам відомо, от, зокрема, якщо говорити чи завершувати блок питань по Міжнародному валютному фонду? Ви взагалі допускаєте розвиток ситуації, яку ми бачили в одній з серій серіалу «Слуги народу»? Це те, що іноді, можливо, жартома закидають новій команді. Єдина, скажімо так, позитивна, що все ж таки в його команді присутній Данилюк, який вів перемовини з Міжнародним валютним фондом, розуміє важливість цієї організації, цієї специфіки, і тому все ж таки сподіваюся, що ті популістичні гасла, які відповідно були в фільмі, вони не будуть мати місце в жодному форматі. Те, що намагання поставити в якісь рамки, ну, ще раз, людина не приймала участь у перемовинах. Не розуміє того, що більшість тих проблем, тобто як відбувається перемовини, Міжнародний валютний фонд заявляє, у вас тут проблема, як ви збираєтесь вирішувати? Уряд пропонує, як він збирається вирішувати. Ми збираємося прийняти таку законодавчу ініціативу, таку законодавчу ініціативу. Відповідно, ці законодавчі ініціативи дозволять нам зменшити ту проблему, яку ми маєте. Спеціалісти, які відповідно Міжнародного валютного фонду, оцінюють ці пропозиції, виходячи з міжнародного досвіду, говорять так. Скоріше всього, ці пропозиції спрацюють, відповідно, вони вносяться в меморандум. Це не позиція того, що Міжнародний валютний фонд, як це було показано в фільмі, вимагає там якийсь ядерний могильник в Україні. Ну, це повний нонсенс і настільки просто маячня. І тому такі рішення, я думаю, не будуть. Хоча, ну, гарячі голови в оточенні Зеленського, вони все ж таки мають місце, але я сподіваюся, що Данилюк своїм авторитетом зможе їх трошки остудити. Пане Ілля, а от з тими маркерами, от, зокрема, ви говорили, до кінця року їх ще кілька є, з ними можуть виникнути проблеми і суперечності нової команди? І єдине, який я почув маркер, який вони точно збираються виконати, це все ж таки прийняття статті про незаконне збагачення.
Це було оголошено заступником уже голови адміністрації президента Рябошапки. Я переконаний, що цей законопроект все ж таки буде прийнятий. А по іншим, тут в адміністрації президента, в команді президента Зеленського відсутні відповідні юристи, які б підготували тот же самий спліт або, скажімо так, пояснили. Звичайно, можна розглядати там окремих людей, які є в його команді. Проте це серйозна робота. Але знову ж таки, вибори, небажання співпрацювати може привести на що на 2 місяці ми призупинені, а потім бюджетний процес. Скажіть, що нам відомо про плани на економічну податкову політику? Є якісь не просто заяви і гасла, а якісь речі, які, ну, зокрема, підтримує експертне середовище і можуть бути підтримані суспільством? Є із тих, що було зазначено відповідно в програмі Зеленського, це прийняття податку на виведений капітал. Це позитивно сприймається і бізнесом, і позитивно сприймається і експертним середовищем. Питання до того, чи буде внесений цей законопроект, ми пам'ятаємо, що ці зміни можна робити за 6 місяців до початку наступного року. Можливо, знову ж таки буде порушення і буде внесене пізніше, прийняття пізніше, проте все ж таки це питання залишається відкритим. А щодо інших новацій, то враховуючи, що в команді присутній Гетманцев, він в основному є консерватором в податковій політиці і буде спрямовувати свою, скажімо так, давати рекомендації більше не на якісь радикальних змін, а все ж таки на закриття тих дир, які є на сьогодні. При цьому я переконаний, що також, враховуючи специфіку і знання пана Гетьманцева, також буде розроблено відповідно заходи щодо боротьби з офшорними схемами, відповідно прийняття плану БЕПС. Я вважаю, що все ж таки ось це і буде запропоновано. Чи прийме це парламент? Сумніваюсь, продовжую сумніватися, але на цих ініціативах, я думаю, все ж таки команда Зеленського буде наполягати. Скажіть, такі нібито загальні речі, але тим не менш, як податкова амністія, амністія капіталів, зокрема для бізнесу, декларування для усіх абсолютно, такі речі, вони можуть стати пріоритетами державної політики? Щодо амністії капіталу, то це серйозна робота, і навіть існуючі законопроекти, вони, на моє переконання, є недосконалими, тому що має бути конкретний час. Крім цього, якщо ми про це будемо довго говорити, і люди будуть очікувати, що це відбудеться, це може сприяти порушенням податкового законодавства, розуміючи, що потім можна отримати амністію і таким чином, відповідно, зняти себе відповідальність за ухиляння і сплати податків в цей період. Тому це питання доволі таки серйозне і не на часі. Щодо загального декларування, є відповідна вимога в Конституції, всі мають подавати, але знову ж таки, тут треба розглядати, чи це нульова декларація, і це означає, що потім буде застосовані непрямі методи визначення об'єктів оподаткування, що є в нашій країні однозначно негативними, цього не можна так робити, або це є питання податкової амністії. Знову ж таки, питання в тому, це може бути позитивним, але треба дивитися на те, які механізми і на кого буде розповсюджено, і як буде реалізована ця податкова амністія, і час, коли він буде реалізований. От, враховуючи це, а те, що податкове декларування має бути загальне, це однозначно. Зараз є інструменти, є можливість заповнити свою податкову декларацію через електронний кабінет платника податків автоматично, перевірити реальність цих даних і відповідно просто поставити свій підпис. Але це, ну, має бути. Людина має розуміти, що він є платником податків, і що відповідно, якщо ти сплатив за цей рік, умовно кажучи, там суму в розмірі там 50 тисяч гривень, то ти будеш більше вимагати від цієї влади виконання тих обіцянок, які ти даєш на виборах. Наприкінці року разом з бюджетом український парламент постійно трясе через питання, що ж робити далі з мораторієм на ринок землі. Ми знаємо, що в команді новообраного президента є позиція щодо лібералізації чи відкриття цього ринку. Як ви, як експерт, оцінюєте, і чи цього року можуть бути зрушення? Ринок треба відкривати. Єдина умова, я сподіваюся, все ж таки це буде виконано, це питання капіталізації вартості землі. На сьогоднішній день наша земля є дешева, і як результат це може так статися, що люди, які будуть купувати землю, вони будуть купувати землю як актив,
з розумінням того, що найближчим часом він може подорожчати за декілька років 3 рази. Це достатньо вигідне капіталовкладення, при тому, що вона не може обіцінитися до нуля, тобто ти його все одно не втратиш. Щоб цього не відбулося, має бути відповідно для дрібних фермерів запропонувати кредити під низький відсоток і на значний термін 10 років, 15 років, 20 років, для того, щоб вони могли викупити ту землю, яку вони зараз обробляють. В даному випадку це може відповідно дозволити їм капіталізувати, збільшити вартість землі і таким чином відсекти тих, хто хоче швиденько проінвестувати і отримати прибуток інвестиційний, а не оброблюючи цю землю. Це перший момент. Другий момент – це свідомість громадян з приводу того, що вони є власники землі і мають його використовувати. Ті, хто організовував, я думаю, що можна запустити цей процес поетапно, ті, хто організував об'єднані територіальні громади, і цих об'єднаних територіальних громадах вже є певне розуміння того, як має розвиватися їхній регіон, я думаю, що саме з них треба почати ринок землі. І саме вони мають можливість, відповідно, уже приймати рішення, реалізовувати чи ні. Не держава, а ви, от іменно в територіальній громаді, в принципі, приймати рішення, хто, як і куди буде використовувати чи землю, чи продати, чи здати в оренду, чи яким чином. У них є достатньо високий рівень уже власної такої самосвідомості і розуміння, що вони є господарями на цій території. Ті, хто не утворили, я вважаю, ну, вони можуть зачекати, тому що вони показали, що і не здатні домовлятися, і не здатні, відповідно, до певних організаційних кроків для того, щоб, відповідно, їхня територія розвивалася краще. Такий підхід, я думаю, буде виправданий. Перше – це кредити, друге – почати з об'єднаних територіальних громад. Скажіть, політична ситуація, політична готовність в новому парламенті, вона може стати більш сприятливою? Для прийняття такого рішення чи в цілому? В цілому і, зокрема, для прийняття цього рішення, адже ми знаємо, як ним спекулювали. Питання виборів, питання в тому, як буде сформований майбутній парламент. Якщо майбутній парламент буде сформований і одразу буде утворена коаліція, то далі буде питання до того, то що політична стабільність вже буде зрозуміла. Я не говорю, які рішення там можуть бути прийматися. Можливо, певним чином популістичне, можливо, якесь інше. Але вже розуміння того, хто відповідальний за країну, хто є той, хто приймає рішення, це вже буде для інвесторів сигнал, що вже зрозуміло, з ким вести перемовини. Вже зрозуміло, хто буде відповідати і яка буде політика. Це перший крок. А другий крок – це дійсно, виходячи з того, що я сподіваюся, хоч на цей раз, коли вже нова партія, яка є великі шанси отримати максимум, вона має все ж таки чітку програму законодавчих ініціатив. Це має бути усвідомлення того, що ж вони будують. Тому що поки що програма президента Зеленського, яка була висунута на виборах, вона є неконкретною і достатньо розмитою. І тому тут серйозні виклики того, як вона далі може бути. Ми часто чуємо від тих, хто в команді Зеленського, іноді заяви, які є протилежні за змістами. Коли хтось робить заяву, потім інший, який більш компетентний в конкретному питанню, змушений виправляти цю людину, пояснюючи, що, наприклад, аудит Національного банку проводити не можна. Я маю на увазі в тому аспекті, який був запропонований. Він і так уже проводиться, і він проводиться згідно чинного законодавства. Далі потім інші ініціативи, зокрема, той же самий референдум. Він викликає збурення у людей. Питання не в самому референдумі. Дуже часто говорять, що люди, що проти того, щоб люди висловилися. Питання в предметі референдуму. Не можна ставити в питаннях на референдум те, що стає фактично загрозою для країни. Тобто домовлятися з агресором на сьогоднішній день – це вже фактично ставити це питання, збурювати людей і розколювати суспільство. Можна ставити і треба приймати рішення про закон про референдум, але визначити, які питання можна ставити. Наприклад, Конституція прямо забороняє, що питання територіальної цілісності не можна ставити на референдум, взагалі розглядати, тому що цілісність, вона територіальна цілісність, вона чітка, визначена, і змінювати її не можна. От ці речі, про які ви згадали, на сам кінець хочу вас запитати, чи вони вже є тим, з чого можна робити висновки, чи все ж таки в нас є час, який варто дати на те, щоб новій команді проявити себе, і чи допускаєте ви, що нова політична конфігурація, політична ситуація може створити для України вікно можливостей найближчим часом? Щодо можливості, то ще раз,
Ми не знаємо, незважаючи на все, ми не знаємо, яка буде політика, в який бік вона спрямована. Ті заяви, які зараз здійснюються, є певний скепсис відносно, скептичне відношення до того, чи вони саме такі, чи це, ну, чи просто вони, зараз, неоднозначні, це так, гра перед виборами. Тобто ми розуміємо, що вибори продовжуються. Сьогодні почалася виборча кампанія в Верховну Раду. І це означає, що, можливо, ті гасла, які зараз звучать, вони якраз спрямовані на те, щоб отримати більшість, відповідно, в парламенті. І з реальністю немає ніякого відношення. Тому тут є застереження. Оце найбільша яка проблема. Що буде робитися? Якщо Зеленський спрямує свої зусилля на боротьбу з корупцією, то це шанс. Якщо це буде спрямовано на те, щоб переформатувати якимось чином країну або запустити шлях в популістичне якісь рішення, спрямоване в економіку чи спрямоване на якісь соціальні питання, то тоді це може бути серйозним викликом, і тоді, ну, шлях до Венесуели може бути реальним. Тому саме головне чіткі меседжі. Меседжі мають бути не від команди, меседжі мають бути від президента. Вони мають бути зрозумілими, вони мають бути чіткими. Тому що, наприклад, на вчорашньому виступі, при всьому, при тому, що у більшості викликало захоплення, я маю на увазі президента Зеленського, на ай-форумі для IT-спеціалістів, але все ж таки воно містить настільки багато речей, які не притаманні для президента, і настільки відсутності конкретики, тому що все, що було сказано, воно загально відомо. Воно загально відомо, і це в іншому форматі говорилося і раніше. Питання в тому, як зробити те, щоб ми були той ж самий Америкою в розвитку інформаційних технологій. Це ми не почули. Тому президент не має говорити банальні речі, він має говорити програми, яким чином країна, якою він управляє, буде змінена так, щоб ми, відповідно, зайняли уже передове місце у світовій економіці. Я вам дуже дякую за цю розмову і за цей візит до нашої студії. Ілля Несходовський, директор Інституту соціально-економічної трансформації у гостем парламентської студії. Дякую за увагу. До наступної зустрічі.